У звичайний день під час карантину, коли більшість громадян зайнята своїми домашніми справами, зокрема земельними ділянками, домашніми тваринами, волонтери від громадської організації «Команда розвитку» вирушили до села Порт та відвідали одиноких пенсіонерів, багатодітні родини, дітей війни, аби передати їм набори з найнеобхіднішими продуктами харчування. Усього доброго. Здоровочка від команди розвитку, від Олега Джумберовича. Не забувають за нас, правильно? Так. Від Візівської громади вам все. Саме головне здоровочка, щоб ви не боліли. Здесь вам масочка, здесь почитаєте про этот вірус, внимательно посмотрите. І від всієї душі вам желаємо крепкого-крепкого здоровечка. У свою чергу мешканка села Порт Поліщук Любов Дмитрівна завдячує громадській організації «Команда розвитку», благодійному фонду імені Олексія Ставніцера та всім волонтерам за увагу та посильну допомогу. Вона, як і ми всі, сподівається на краще і бажає, аби Україна скоріше подолала коронавірус на своїх теренах. Наступна наша героїня Ніна Олександрівна Нікітіна намагається весь час бути у гарному та бадьорому настрої. Бажає всім добробуту та процвітання. Щоб швидше закінчився цей вірус і щоб піднялася економіка у нас в Україні. Буде підніматися Україна, будемо і ми жити. У той самий час волонтери від громадської організації «Команда розвитку» відвідували літніх людей і у селі Визирка. Завітали до Дар'ї Семко, вона дитина війни. Зараз живе одна у своїй оселі. Відвідали також і 92-річну Жусову Розу Степанівну. Продуктовий набор ось такий. Вам масочка індивідуальна, дивіться. І вам пам'ятка, як від коронавірусу вберегтися. Да. І будьте здоровенькі. Волонтери від команди розвитку завітали також до великої родини Михайла Гудзя. Він є багатодітним батьком. Як бачите, трохи сталося так, що у нас карантин цей такий. І як би хотілося в цьому році було строїти забор, але не можу поки. Поки не в планах вже буде. Спеціаліст з питань захисту дітей та голова Ради ветеранів Надія Бриченко перелічила категорії громадян, які були обрані для надання допомоги. Сьогодні ми зверталися до таких категорій населення: багатодітні, діти війни, учасники війни, інваліди першої, другої, третьої групи, малозабезпечені. Окрім іншого, благодійну акцію влаштовано також для того, аби зменшити хоча б на деякий час необхідність громадян відвідувати місця загального користування. До складу продуктового набору входить борошно, крупа, вермішель, консерви, чай та цукор.